Доброго дня, шановні друзі, з вами Асоціація політологів Півдні. Мене звати Дмитро Клименко, зі мною, як завжди, В'ячеслав Шпаков. І сьогодні у нас гість Сергій Король. Сергію, я пропоную сьогодні тобі розповісти про себе, хто ти, ким займаєш, чим займаєшся та взагалі. Так, доброго дня. Я, як мене вже представили, Сергій Король, я працював в журналістській сфері, сам я є випускник Могилянки школи журналістики, працював на телеканалах «Суспільно» і «Марту», також співпрацював з миколаївськими газетами і в школі англійської мови, також там співпрацював. Також не будемо забувати про те, що ти працював на Петро Могила ТБ, це легендарний ресурс для Чорноморського національного університету. І також ти маєш досвід роботи на виборах, це теж немаловажно, важливо. Теми, то сьогодні тема така більш класична, чому музика, спорт і ігри знаходяться в політиці, чому вони не так, поза то політикою. Хто тоді почне? Тези якщо можна, да, давай. Якщо можна, я почну, тому що я зазвичай починаю десь на 3-й, 4-й, 5-й хвилині говорити, тому що я намагаюся поглибитись у тему і сказати вже якісь такі максимально, напевно, актуальні, на мою думку, тези. Але даною темою я захоплююсь завжди, і тому я можу сказати з самого початку, розпочати вступна частина. Чому все ж таки спорт, політика, культура, політика, мистецтво, і кіномистецтво, і політика, вони постійно будуть пов'язані? Ну, тому що політика, в першу чергу, це найголовніша за визначенням сфера життя суспільства, це сфера життя, в якій реалізовується боротьба за владу, а вона була і буде постійно. І тому є такий вираз, якщо ти не цікавишся політикою, то вона зацікавиться тобою колись, рано чи пізно. І тому так часто відбувається, що діячі культури, мистецтва і видатні спортсмени, вони всі представляють суспільну еліту, і часто вони підпадають під вплив політики. Це відбувається, тому що вони є публічними особистостями, як і політики загалом, і вони формують громадську думку, очевидно. І те, як поступають вони, як чинять вони, так само вони задають певні шаблони і моделі поведінки для усього суспільства, для різних суспільних груп, в першу чергу для своїх фанатів, для своїх там підписників і так далі. Тобто ще можна блогерів назвати також як співвідношення блогерства і політика, інтернет і політика. Ну, я хотів би почати з прикладів того, як спорт впливає на політику і навпаки. Ну, очевидно, як політика впливає на спорт, це, напевно, прикладом буде протистояння Мухаммеда Алі, видатного боксера, легенди світового боксу, який свого часу відмовився від участі у В'єтнамській війні і таким чином оголосив, грубо кажучи, у суспільному дискурсі війну Сполученим Штатам Америки. Після цього він зазнав низки утисків, після цього він там декілька разів приходив до військкомату і проходив тести відповідні для того, щоб його взяли в армію. І рівень бал тесту, він був дуже маленький, там 75, а потрібно 90 хоча б. І його щоразу повертали, не брали до армії, але потім через там кілька років бал тесту знизили до 70 для того, щоб тебе взяли в армію. І він тоді демонстративно відмовився знову ж таки від цього. Тобто він централізовано не хотів іти, і раніше відповідно також не хотів просто йти до армії. І після цього йому сказали, що його ув'язнять до 5 років, і він знову відмовився. І йому наклали штраф 10 тисяч доларів на той час, це 70, якщо я не помиляюсь, перший рік, чи 69, щось таке. Ну, тобто дуже достатньо давно.
йому наклали все ж таки ув'язнення до 5 років, але потім громадськість вона дуже оживилась і почала підтримувати його. Ну і все, і його в тюрму так і не посадили. Окрім цього, у нього була забрана ліцензія виступати у всіх Штатах Америки. Кожен штат почав відмовлятись, тому що ніхто не хотів конфліктувати з владою. І окрім цього, на цей час, коли його держава почала карати, в нього забрали паспорт, тобто за кордон він виїхати теж не міг. Але все ж таки він сидів у в'язниці всього 10 днів. За те, що, увага, угадайте за що? За те, що він вів транспортний засіб, і в нього не було відповідної категорії у правах водійських. Ну, тобто, хоч якось посадили. Тим не менш, потім він повернувся до боксу, почав виступати, і суд його виправдав за релігійними вподобаннями його, тому що він же прийняв мусульманство, його реальне ім'я Касіус Клей, до того, як він прийняв мусульманство. Ну, він також в політичній організації, навколо політичній був, він був в організації «Темні мусульмани», чи «Чорні», чи «Темні мусульмани», якось так вона називається. Тобто це темношкірі громадяни США, які сповідують мусульманство, які є мусульманами. І він постійно виступав за права темношкірих, про те, що їх притісняють, і публічно закликав, що темношкірі громадяни США не повинні брати участь у в'єтнамській війні, тому що в цього немає сенсу, і держава уряд не заслуговує на підтримку темношкірих цієї операції. Він казав про те, що В'єтнам мені нічого поганого не зробив, і їхати туди я не збираюся. До речі, показово те, що Рональд Рейган, він якраз був тоді губернатором, по-моєму, Каліфорнії, і він публічно засудив таку риторику Мухаммеда Алі, і після цього почалися, ну, якраз гоніння влади на нього, на боксера, і навіть коли вже суд скасував термін ув'язнення для боксера, все одно в публічному дискурсі державні діячі, політики, вони намагалися розколоти суспільство на дві частини. Одна частина, яка досі, ну, нормально ставилась до Мухаммеда Алі, а інша, яка засуджувала його за начебто досить, як це називається, жорстоке поводження зі спортсменами на ринзі. Тобто, начебто, якось він дуже жорстоко бив своїх опонентів. І окрім цього, і також я забув зазначити те, що, знову ж таки, як політика вплинула на спорт. Коли оголосили вирок, по-перше, за ним почали спостерігати ЦРУ і ФБР, начебто, як він враг свого народу, і почали моніторити його діяльність і збирати на нього матеріал. А окрім цього, у нього була забрана нагорода, він був чемпіоном світу з боксу, і цю нагороду в нього забрали. Потім йому, коли він повернувся, йому прийшлось заново її здобувати. Це ж приклад такого протистояння між владою і, скажімо так, спортсменом. Тобто це можна сказати, знаєш, в тому випадку, що це приклад, коли людина якби сповідує якісь опозиційні настрої, опозиційні політичні настрої, і виходить проти системи. Тобто це такий типовий приклад, коли людина, наприклад, як ти говориш, зі спорту, стає лідером думок саме політичного формату. І саме тому, наприклад, не можна сказати, що навіть у таких прикладах політики тут не існує. Да? Тому навіть коли спортсмени виступають проти якихось навіть ідеологічних наративів, які сповідує якась певна держава, то навіть тут ми можемо говорити про якісь політичні процеси, тому що один лідер суспільної групи виступає проти лідера іншої суспільної групи, і тут так чи інакше відбувається певна боротьба за владу. Ну,
влада може бути не тільки там державною, да? Влада може бути політичною, влада може бути соціальною, релігійною, ну і так далі. І просто домінування всередині певних соціальних груп, тут також не потрібно про це забувати. І приклад Мухаммеда Алі дуже гарно показує, як в Сполучених Штатах майже все просякнуто політикою, і люди там спокійно до цього відносяться, що ну, нормально там бути як там спортсменом, просто боксером, який починає там виступати за якісь речі, які йому не там виступати проти речей, які йому не подобаються. От, а з Сергій, тобто ми зараз послухали так. Слава. А що ви нам розповісте? Так, я просто спочатку так декілька питань і тому подібне. Так, Дмитро, я з вами погоджуюсь, тому що все ж таки людина пішла просто проти влади, пішла в клин до цієї влади. І таке ще, можливо, просто він не хотів іти на війну і там боявся чи ще щось, і просто говорив, що це я заради американського народу, заради себе, і давайте всі дружно не підемо в В'єтнам. Тобто, я думаю, таке... що Мухаммед Алі не міг боятися, якщо чесно. Ні, ну все ж таки, знаєш, там, коли на тебе летить куля, це вже трішки інше, тут же ж хто знає. Ну, звичайно, да, що потрібно розглядати багато сценаріїв, однак ми постфакту дивимося, да, що постфактум тут відбувалося протистояння вже на рівні навіть ну, на рівні ідеології. Я думаю, да. Буквально одна теза. Я думаю, що тут навіть хитросплетіння таке не тільки спорт і політика, а спорт, політика і релігія. Тому що Мухаммед Алі зазначав те, що він прийняв мусульманство через те, що в ньому всі рівні. А тоді на порядку денному в Сполучених Штатах якраз расова рівність, вона теж була, ну і далі він був у цій громадській організації, яка теж проти расової нерівності. Тобто тут навіть таке потрійне комбо. Ну слухай, ну в християнстві теж номінально всі рівні перед Богом. Тобто це таке, і в ісламі така ж сама сентенція, тобто це більш-менш вже така. Просто іслам як не дуже популярна релігія в Сполучених Штатах і більш-менш невідома для народів Сполучених Штатів у той час, вона просто була такою, можливо, ну, як це сказати, невигідною, однак гарним рішенням цієї проблеми, скажімо так, якщо не вдаватися до деталей. Ну, я не погоджуюсь, тому що, як мінімум, не всі рівні, тому що, по-перше, ну, жінки, хіба в християнстві вони рівні з чоловіками? Ні, перед Богом всі рівні. В тому-то і причина, тому що християнство, саме з християнства витікає ліберальні погляди, ідеї і так далі, принципи природного права. Mm-hmm. Те, що це відбувалося, скажімо так, дуже довго, і в той же час на противагу можна привести аргументи, що в мусульманському світі всі рівні, тобто, ну, це ж так. Ну, тут слід, я думаю, звернути увагу на історичний фактор, тому що католицьке християнство, наприклад, про православ'я ми взагалі не говоримо, а католицьке і протестантське християнство, воно завезено, відповідно, з Європи і завезено білими людьми у Сполучені Штати. Тому, відповідно, в церквах там були всі священники і священнослужителі, вони були білими. Ну, і тому тут можна зрозуміти контраст, і чому людина так вчинила. Ні, ну, і християн темношкірих дуже було багато. Тобто це ж, якщо дослідити карту релігійних, скажімо, шкіл у Сполучених Штатах, то там
темношкірих релігійних шкіл дуже багато, тобто там починаючи від протестантських різноманітних відгалужень, закінчуючи класичними католиками. Тобто це також тут твої тези сьогодні відбуваю. Я тут не для того, щоб сперечатися, просто кажу, що якщо спочатку, можливо, я теж більш-менш в тому згоден з Сергієм, якщо спочатку це починалося, як, на мою думку, бажання не йти воювати у чужу для тебе країну, а потім вже так чи інакше, втягнувшися у процес, ти вже не можеш відступати назад, і так чи інакше тобі доведеться становитися лідером думок політичних, релігійних і так далі. Тому, на мою думку, це більш-менш природній процес будь-якого такого лідера, який почав діяти проти держави. Особливо, якщо коли на тебе тиснуть пресують усі державні інститути, от, починаючи від губернатора, закінчуючи правоохоронними органами. Я хотів би ще один тут приклад. Тут вже точка невозврату, так сказати. Да. Якщо можна ще один приклад, от, як ви ставитесь до того, що українські спортсмени, як вони себе вели на Олімпіаді нинішній в Токіо, яка щойно пройшла влітку, і як ставились паралімпійці до своїх перемог, і як вони себе вели публічно. Конкретний приклад, ну, якщо згадаєте, були у нас стрибки з жердиною, і українська спортсменка, вона завоювала срібло, а російська, вона завоювала золото. І, відповідно, українська-російська спортсменка, вони обнялись публічно на камеру, вони разом фотографувалися, вони підтримували одне одне. І формується якась така у суспільстві такий меседж, така гарна картинка, знову ж таки, братніх народів і так далі. В принципі, не було жодних від наших олімпійських спортсменів, не було жодних таких меседжів про те, що ми якось там цураємось Росії і так далі. І паралімпійці наші, вони, по-перше, завоювали більше медалей, ніж олімпійці. І, по-друге, там люди, незважаючи на свої фізичні якісь перешкоди, вони дуже сильні духом, і вони ставлять якісь такі світоглядні речі, напевно, на перший план, тому що, напевно, це і є їх джерелом сили, мені так здається. І, до речі, представник Миколаєва, Цвєтов, він же завоював золото, і він стояв на п'єдесталі разом з російським спортсменом, і російський спортсмен до нього підійшов, щоб сфотографуватися, хотів взяти його за плече. Той відмовився і відійшов від нього на 2 метри. І сказав ні, типу публічно, і не цураючись цього, він так зробив, і не цураючись громадського якогось осуду. І знову ж таки суспільство у думці розділилось. Одні почали казати про те, що навіщо, а інші підтримувати. І, такими діями спортсмени, вони по суті своїй створюють інформприводи, створюють новини для громадськості міжнародної. І люди починають вже обговорювати, чому так. Тому що, наприклад, в деяких країнах в Європі досі не знають, що у нас в Україні є війна на Сході. Як ви ставитесь до таких вчинків? Чи потрібно бути таким патріотом? Чи взагалі слід апатично ставитись і не вдаватись в такі деталі? Можливо, це просто провокація і такий прояв націоналізму? Як ви думаєте? Я ж зараз так скажу. Як на мене, тут фішка в тому, що спортсмени, вони є такими собі лідерами думок. Можливо, вони не прям, щоб, знаєте, сверхпопулярні, такі надпопулярні люди, але молоді там підлітки, діти спостерігають за цим, вони намагаються, можливо, досягти таких ж самих висот, тому що олімпійські призери – це вже доволі гарна медаль, висока заслуга.
І тут важливо зазначити, що коли наша та легка атлетка фотографувалась з росіянкою, то більшість ЗМІ писали, вони засуджували дії спортсменки, потім ще знайшли у неї офіцерське звання, що взагалі там говорили, як це так, український офіцер фотографується. До речі, з російським офіцером, вона теж офіцер, росіянка. О, ось так. Тобто два офіцери, український і російський, фотографуються разом, потім вже Володимир Зеленський там особисто пішов розбиратися з цією проблемою. Але я вважаю просто, що все ж таки дії паралімпійця нашого, вони правильні, як на мене, тому що треба показувати Європі та й світу, що у нас з Росією не братські відносини явно, і що зараз вже немає такого, що там старший брат, який нам допоможе. Зараз ми самі по собі і маємо це демонструвати навіть в таких от типу, як аполітичних заходах, такі як Олімпійські ігри, Євробачення і тому подібне. І навіть ті ж самі там питання від Джамали, воно потрапило потім в меми ще, що Крим це Україна, коли вона всіх підряд питала на кастингу Євробачення, Відборі. на відборі, то тоді це ж оце також, як на мене, це правильна позиція, тому що не треба забувати, хто є хто, і на конкурсах нагадувати про нинішню геополітичну ситуацію в країні. Ну, абсолютно згоден з тим, і плюс ще хочу додати, що розуміючи усю таку унікальність, можливо, нашої інформаційно-військової, скажімо так, ситуації, якою ми опинилися з 2014 року, тому що саме у такій гібридній війні ми, мабуть, перша країна, яка повністю з головою поринула ось ці протистояння і у інформаційному полі, і просто у звичайному донбаському полі. Тому, коли проти тебе ведуть інформаційні атаки, вороже російська держава, вона створює будь-які інформаційні приводи для того, щоб применшити роль, продвинути власні наративи, зменшити якісь конфліктні, невигідні для Російської Федерації, там, не знаю, міфи, вподобання і так далі. Тобто вони працюють виключно для того, щоб просунути власну точку зору на світ, на Україну, на українське суспільство і так далі, для того, щоб українське суспільство почало більш-менш сприймати, як то правильно сказати, ну, звикло до думки, що, ну, все втрачено, і або до тієї думки, що, ну, що ми тут, скажімо так, поконфліктували, і давайте вже миритися і тому подібне. Тобто це виключно стратегія на зменшення психологічного стану спротиву у українському суспільстві. А вона під собою розуміє дуже багато різноманітних інформаційних кампаній, технологій і просто таких будь-яких приводів, які можна використовувати. І ось такі приводи з українськими спортсменами, вони є найкращими у своїй суті, тому що вони дають можливість маніпулювати громадською думкою, спираючись на відомих, скажімо так, ну, тому, звичайно, що не всі олімпійські спортсмени відомі в Україні і всі знають там по іменах. Однак, коли відбувається така подія, то ЗМІ на це звертають увагу, а потім вже і самі українці, які читають ці ЗМІ. А це важливо для того, щоб запустити певні тези. І тому ми тут можемо говорити і бачити наявно, як наочно, як політика, політичні інтереси, політичні якісь механізми впливають і намагаються вплинути на громадську думку, на людей,
і використовуючи, наприклад, той же спорт. І на мою думку, звичайно, що не можна, мабуть, прямо так критично сприймати ось ці поступки оцих просто олімпійців, олімпійки тієї там нашої офіцерки, тому що, ну, можна сказати, що, мабуть, скоріше за все, у держави немає скоординованої єдиної центральної інформаційної політики і у тому ж Міністерстві спорту, і в першу чергу, мабуть, це питання до Міністерства спорту і міністра, чому українські олімпійці не були підготовлені до можливих таких, скажімо так, як це називається? Ну, викликів, ситуацій. Так, викликів, ситуацій таких. Провокацій. Провокацій. А паралімпійці просто люди зазвичай, по-перше, як правильно сказав В'ячеслав, вони за всю історію України зазвичай дуже було набагато більше призерів, переможців, патріотів цієї країни і так далі. А по-друге, дуже багато людей, які вже пройшли війну, втратили своїх друзів, тому подібне. І через це кількість людей, які просто-напросто розуміють, яка є ситуація між нашими країнами, там просто цих людей більше. От. Тому їм набагато легше протистояти таким провокаціям з боку Російської Федерації. І я не думаю, що Російська Федерація, як централізована авторитарна держава, не попрацювала зі своїми олімпійськими спортсменами, які вирушали у Токіо, щоб не щоб вони, можливо, також створювали такі інформаційні приводи для російських ЗМІ, а потім вони показували таку картинку і маніпулювали громадською думкою і в своїй країні, і намагалися маніпулювати громадською думкою в Україні. А по-друге, створювали конфліктні ситуації всередині України, коли одні виступають за, а другі проти. І це також вигідно для Російської Федерації. Тому тут в першу чергу потрібно звертатися до міністерства, да? А це вже її означає, ось вам політика. І не може бути нічого поза політикою, навіть у таких ситуаціях. Так, тут Дмитро також казав, і ще згадав буквально недавно новину, прочитав новину, що в міністерстві заявили, не пам'ятаю, яке саме міністерство, якщо чесно, просто заявили, що Україна вже на рівних в інформаційній війні з Росією. Але просто створення телеканалу «Дом» – це класно, але ось такі випадки на Олімпійських іграх, на Євробаченні, на інших конкурсах, змаганнях, вони явно не допомагають в інформаційній війні. Знаю, хто це заявив. Це заявила замміністра оборони на право на владу, тому що я дивився. І тому я знаю, так, на право на владу 30 вересня це було це право на владу. І да, там такі заяви були серйозні, що ми вже тут, ми раніше ми не могли, а зараз вже нас догнали і да. І скоро переживаємо. Аж сльози катяться, так різно. От таких перемог. Скупі сльози, да, переможні. Тут таке, все ж таки інформаційна війна, це багато там факторів, і ті ж самі фактори, наприклад, те ж саме, що також там Оля Полякова, наша співачка, давала доволі цікаве інтерв'ю, там був такий момент, що вона говорила, зараз, вже в час україно-російської війни, там запрошують верхівка влади і багатії просто запрошують саме українських зірок і навіть так, лише тих, які співають українською мовою. Тобто все ж таки політика повпливала і тут саме на українських музикантів, тому що раніше запрошували кого там Паскова, так Кіркорова, хоч вони були в рази дорожче, але ну це ж сам Кіркоров, зараз же все ж таки набагато простіше і набагато толерантніше ставляться до україномовної музики, і те, що самі багатії запрошують саме українську музику, це багато про що значить. Ти маєш на увазі у нас в Україні? Так. Ого.
Тут, чесно кажучи, ще відкрите питання, що вважати українською музикою. Є величезний хід вперед в плані того, що після Революції Гідності було прийнято закон, за яким в радіоефірі так почали транслювати дійсно великий відсоток української музики, і це дало величезний, в радіо і телеефірах, і це дало величезний поштовх для її розвитку, тому що раніше, такі великі компанії, вони просто постійно з'їдали і домінували над маленькими, просто незалежними українськими виконавцями, які просто раніше не могли фінансово щось робити. Тепер це дало поштовх, цей закон дав поштовх для розвитку української музичної культури, і мені здається, що це величезний крок вперед. Окрім цього, ще скажу, що все ж таки залишаються такі виконавці, які співають російською мовою, і вони просто в жанрі поп, тобто це не якась там суперінтелектуальна музика, це просто музика, не на злобу дня, а я не знаю, як назвати, це не вважається зазвичай у музичних критиків чимось помпезним, наприклад, Оля Полякова, Мозги і тому подібні групи. Є з'явилось багато сучасних українських гуртів. Наприклад, Вів'єн Морт, вона стала більш популярною, група ця стала більш популярною. Знову ж таки, Онука, вона теж вийшла на перші щаблі. Знову ж таки, гурт Калуш, взагалі український реп, Альона, теж український реп, всі були в шоці. Виявляється, що українці можуть співати класно реп, нічого собі. Ну і багато-багато інших, яких я зараз перераховувати не буду, тому що, напевно, нас бракує часу, можемо присвятити цьому окремий ефір. Але, на жаль, російськомовні виконавці, які там співають в жанрі поп, попса, вона залишається вподобаною, популярною, нате вона і попса. І поки така у нас ситуація 50 на 50, мені здається. У нас прихідна більше така. Окремо скажу про попсу. Згадаю про політику, такий момент, коли, по-перше, то, звичайно, що українські виконавці, вони, на жаль, їздять виступати в Росію, і комусь за це взагалі нічого не буває. Але є, і російські зараз приїжджають до нас. Але є такий момент, я пам'ятаю, як Потап, як вони були, по-моєму, на новій хвилі, російській, і він там публічно зняв штани і став на коліна і сказав, що ми там щось, Україна, чи ми перед вами в боргу. Вибачився публічно перед Росією і подякував, що вони начебто нас підтримують. Це чисто політичний момент. І сьогодні Потап, він, я не знаю, до речі, він вже отримав звання заслуженого артиста України. По-моєму, так. Та наче ні. Від Зеленського. Да? Да. Я лише про Монатіка чув. Хвилиночку, да. І Монатік, да, теж. Монатік, він патріотичний. Потап, він, начебто теж патріотичний, але є от такий момент, який, дійсно сумнівний, мені так здається. Розумієте, вони, це ж покоління 90-х, скажімо так, ці всі виконавці, вони виросли по-перше, в хаотичному безладі освітньої системи того періоду, яка просто не знала, на що орієнтуватися. І тому вони не знають, на що орієнтуватися в першу чергу. По-друге, вони це ж така популярна теза, що у них, що ми, кажемо, ми вне політики. Що це означає? Що вони говорять на ті теми, які їм вигідно політичні, і не говорять на ті теми, які їм не вигідні політичні. Тобто вони можуть, наприклад, виступати на концертах на підтримку влади і гастролювати у політичних турах, і тут вони чомусь не вне політики, а коли заходить тема, яка може
поскубити в певному плані аудиторію, і вони можуть втратити, да, якусь частину аудиторії, то вони вже вне політики. Тобто це питання не того, що вони щось не розуміють, або щось розуміють. Це питання чисто меркантильних інтересів, і тому, на мою думку, тут більш-менш потрібно під цим кутом розглядати такі питання. А що ви, Сергій, думаєте з цього? Я просто, я так сказати, це, цитуючи якихось музикантів, я вне політики, ну, людина вне політики лише коли йому не платять гроші, коли гроші заплатять, то і політика з'являється, і різноманітні інші незрозумілі дії. Тобто, ну, і дійсно, як після того, як В'ячеслав сказав, після того, як Потапу зробив незрозуміло що, як потім говорити, що музика поза політикою, тому що, ну, це дуже помітний політичний крок. Ну, також ще стосовно музики, я хочу сказати, навіть якщо то гастролювали українські музиканти, є така співачка Маруф, яка, ну, також була ж на Євробаченні в 18-му році, чи коли там вони на відборі, вона гастролювала по Росії, потім перемогла відбір і не пройшла, тому що суспільне медіа наше сказало, що о, ви гастролювали по Росії, це було заборонено, і тому, типу, Євробачення. Так, Марув після цього поїхала в Росію, це добре, нехай там тоді сидить, заробляє собі гроші. І все ж так, і це гарний приклад того, що дійсно, як політика тісно перетинається з музикою, і що навіть деяким забороняють там виступати на тому чи іншому на той чи іншій континентальній програмі, тому що вона потім може там випадково сказати щось дуже провокаційне, і потім будуть сильні політичні конфлікти. Ще я хочу додати. Перше, Потап дійсно заслужений артист України. Друге, з приводу Маруф, ну, моє суб'єктивне ставлення, ну, вона дійсно не дуже інтелектуальна персона. І вона, ну, я думаю, якраз в категорії тих, хто схильний до того, щоб вестись на якісь маніпуляції, на якусь пропаганду і так далі. Ну, просто подивіться хоча б одне її інтерв'ю, там, де вона хоч щось говорить, а не тільки рухається в латексному костюмі під музику. І ви зрозумієте, наприклад, шоу «Вечірній Ургант», там до неї Іван Ургант задає питання, і вона на жодне питання не може якось адекватно відповісти. Вона, ну така, вона дуже поверхнева, і мені здається, ну, мені, чесно, не шкода, що її не пустили на Євробачення, тому що, ну, дійсно, вона якраз із тих людей, напевно, які, якщо їм скажуть щось сказати, там, їй дадуть якісь привілеї і скажуть там, скажіть, що там Крим російський, вона скаже. Мені здається, їй не принципово взагалі. Вона просто, і мені здається, що якщо ти вже є елітою, якщо ти представляєш вже якусь публічну особу із себе, то ти повинен, ну, розуміти, що ти впливаєш на громадську думку і створюєш взагалі у людей моделі поведінки, моделі мислення, і люди вже орієнтуються на те, що ти говориш. Якщо у тебе тут, ну, не дуже багато, то краще мовчати взагалі. І мені здається, що держава дійсно, правильно це чи неправильно, відповідаю, я думаю, що правильно іноді впливати от політично на те, щоб хтось приїжджав до нас, а хтось ні. Тому що дійсно буває так, що от подивимося навіть на Донецьк і Луганськ зараз, де вони. І подивимося, хто з артистів і які спортивні заходи проводилися на Донбасі 20 років тому, 15 років тому, 10 років тому. Там постійно, по-перше, там постійно транслювалися російські ТБ. По-друге, туди постійно приїжджали на там свята якихось там шахтарів, приїжджав гурт Любе,
улюблений гурт Путіна. Ну і кого ще там? Якась Кадишева, Пугачова. Ну, тобто всі російські зірки туди постійно приїжджали, там люблять російську естраду, російську культуру, Кобзон, той взагалі. Знову ж таки, якщо ви згадаєте, то цей Михайло Пореченков, агент національної безпеки, фільм був, і національний, начебто, ледве не герой Росії, цей образ. І він туди теж приїжджав. Для чого? Для того, щоб створити гарну картинку для преси, і щоб люди, знову ж таки, орієнтувались на яких своїх кумирів. І він там стріляв по українським військовим, там вже в ДНР. І знову ж таки, наша влада внесла його до списків персон нон-грата в Україні. Ну, тобто, це все, ну, я думаю, що так повинно бути. Потрібно мати такі списки людей, які не вітаються в Україні, яких можна взагалі не пускати в Україну, якщо дійсно у нас військовий конфлікт, і це впливає на світогляд. Інакше люди будуть думати, ну, напевно, це там щось політики між собою, і в нас це взагалі не стосується. А так, це формування конкретної позиції держави, і вона повинна бути жорсткою в такій ситуації, в ситуації конфлікту. Окремий приклад, далеко ходити не треба. День міста Миколаєва 2021. Виконавець, як його зараз звати, поліграф Шаріков, так? Серега, в колишньому. Той, який перевіряв потискання долоні з Олександром Лукашенко і сказав, що у нього найміцніше рукостискання в не тільки східній, а у всій Європі, і взагалі він класний, ну такий культ обожателя Олександра Лукашенка. І після цього його запросили до Миколаєва виступати з своєю концертною програмою. Ну, приклад того, що у нас, в принципі, не все погано з громадськістю. Громадськість підняла хай, всі почали говорити, ну, як так, ну, а бажатель Лукашенка приїде до нас, буде нас вітати з Днем міста. Ну і врешті-решт наша місцева влада сказала про те, що ну, через плотний щільний концертний графік поліграфа Шарікова він не зможе приїхати в Миколаїв. Ну, звісно, ніхто не скаже, ми проставалося, лісі, звініть, ми не знали. А ну, це тобто, організований відділ культури чи відділ молоді? Там, так, це... так, Миколаївської міської ради. Культури? Так. Ага, то нам потрібно дуже ретельно поговорити з цим паном. Любаров, якщо я не помиляюсь. Так, да, Юрій Любаров. Ага, зрозуміло, зрозуміло. Надо буде запросити на бесіду. Окей. Ну, до речі, я не можу сказати, що він не патріотична особа, тому що колись випускалася книга, якщо пам'ятаєте, років 10 тому «Моє улюблене місто Миколаїв». Це книга, яка розповідає про історію Миколаєва, вона безкоштовно була подарована школярам. І, до речі, одним з ініціаторів проєкту якраз був він. Я нещодавно гортав цю книгу, просто її побачив. І дуже здивувався. І зараз він представник культури в Миколаїві. Тобто, ну, просто можна бути якось суперпатріотичним. Не врахували політичний аспект. Однак, і... Так, і слухати поліграфа Шаріка. Ну, вкуси доволі специфічні у того молодого. А можливо, молодого там чоловіка. Просто по грошам, тому що у нас же бюджет не резиновий. Ну, багато можливо, ж є... Подало. Тому що поліграф Шаріка зараз нікому не потрібен, якщо об'єктивно. Ну, і там, напевно, дуже, дуже дешево все було. Ну і зрозуміли, що ліпше ніяк, ніж з ним, тому що дуже поганий імідж у нього. Так. Ну, потрібно ж зазначити, що якщо порівняти наші держави у цьому інформаційному протистоянні, Росія, я маю на увазі Росію і Україну, то якщо Росія використовує все можливе для того, щоб отак от створювати ці інформаційні приводи будь-які, так? Вона там використовує, як правильно Слава сказав, і артистів, і акторів, і там, не знаю, комедіантів, там, музикантів і так далі. Можна цей лист продовжувати. Там немає значення, яким чином, там нативно, прямо,
навіть підштовхуючи їх деколи, або не припускаючи до цих кормушек кремлівських, просто нелояльних. І через це там, у них створюється така команда, яка працює на те, щоб просувати російський культурний простір далі-далі на теренах колишнього Радянського Союзу. То у нас взагалі таке складається враження, що ми просто-напросто працюємо в такій парадигмі, що, господи, хоч би вони дурню якусь не сказали, і все, і нормально. Тобто у нас взагалі немає жодної якоїсь централізованої, зрозумілої державної політики або хоча б співпраці з українським культурним простором, ось цим, який ще не навчився, який ще не зрозумів, який ще не адаптувався або не захотів адаптуватися. Тому що якщо хтось не хоче адаптуватися до нових реалій, то, наприклад, чому тоді вони до сих пір є героями там України чи як заслуженими артистами України, да? З якого взагалі, переляку таке відбувається, да. Це з боку держави. Можливо, ще такі артисти ще залишаються цікавими ЗМІ з якогось переляку також. От, Сергію, скажи, чому українські ЗМІ, навіть патріотичні, скажімо так, в лапках або не в лапках, вони все ж таки вдаються до того, щоб там написати: ой, там Оля Полякова одягла нову сукню, дивіться фото в інстаграмі, там що, така дікуха, чи ще там, не знаю, Потап сказав таке: о, Боже мій, там, і так далі. Тобто навіщо навіть створювати таким, м'яко скажемо, одіозним персонажем ще більше розповсюдження в інформаційному просторі? Згадав, поки що скажу. В'ячеслав також там розповідав про Донецьк і Луганськ. Це я згадав, читав буквально от нещодавно також новину про те, що в президентському, а клуб Кривбас з Кривого Рогу, там тренер, один з помічників тренерів, тренував клуб з ДНР. ДНР чи ЛНР, точно не пам'ятаю. Так. Тобто це також така ситуація. Потім, коли вже оце, що мене радує, що все ж таки українська громадськість, можливо, то меншість, але активна меншість, яка розповідає, що це за тіч тут твориться, вони говорять, що дивіться, Кривбас, типу президентський, там Артем Гагарін директор, і тут з ДНР. Через декілька днів його хоч вигнали, і то добре. Хоча спочатку говорили, що у них нема такого тренера. Це дивно було. Ти, до речі, мені нагадав ситуацію. У Миколаївський муніципальний футбольний клуб МФК Миколаїв. Там теж був у минулому році був теж одіозний взагалі прецедент. Виявилося, що один з гравців миколаївських минулому чи позаминулому, от я можу помилятися. Він до цього грав у ДНР, і там є фотографії, як він там гравець, цей кубок, до речі, там така ДНРівська ліга чемпіонів, 5 команд, він був в одній з команд гравцем, так, і він потім прийшов у муніципальний, на хвилиночку, футбольний клуб, тобто це міський, за наші кошти городян, створений футбольний клуб, і в мене постає питання відкрите, те, що він, по-перше, грав за Миколаїв, і те, що він взагалі був заявлений, і те, хоч хтось перевіряв його біографію, хоч хтось дивився, де він був до цього. Це питання залишимо риторичним. Парень, будемо... хороший, посмотрите, бігає така. На лицо, посмотрите. І потім це, знову ж таки, перевірили люди там в Федерації футболу України. Журналісти перевірили це. По-моєму, навіть не Федерація футболу. Федерація футболу узгодила все це, а журналісти підняли шум, і після цього його викинули з команди. І, по-моєму, його довічно дискваліфікували з українського футболу. Отак. І правильно. Все одно просто ситуація.
Тепер, до речі, питання Дмитра стосовно ЗМІ, чому вони іноді показують новини про таких одіозних людей. Як на мене, то просто є така ситуація, що було навіть в Шустера, Шустер це сказав, що чому ви запрошуєте ось цих людей, там, наприклад, з ОПЗЖ чи з інших, які явно не на користь України розповідають свої думки. Він там, Шустер пояснив, що ці люди за цих людей голосують і за цими людьми спостерігають. І вони є такою собі репрезентацією тих людей, які довіряють, ну, там, Бойку, Медведчуку чи іншим. Тому ми їх і запрошуємо. Я підозрюю, що в ЗМІ така ж сама ситуація з одіозними виконавцями, там, співаками і іншими культурними діячами. Тому що є певна група людей, яка підтримує там дії Потапа, дії Полякової чи інших музикантів. І саме для них всі новини пишуться. Є навіть в ТСН рубрика «ТСН Леді», де лише про таких людей в основному, що ось в Інстаграмі там Настя Кам'янських засвітила свої достоїнства в Інстаграмі. Тобто там є такі заголовки. Я не знаю, от навіщо вони такі новини пишуть. Можливо, вони приносять їм рейтинги, але ну, типу, це дивні новини, якщо чесно. Ну, потрібно лише здогадуватися, яка аудиторія такі новини читає. І я навіть не думаю, що це аудиторія жіноча, ось що мені спадає на думку. Так, от, а стосовно ось цієї тези Шустера, що типу, ну вони ж репрезентують певну частину українського суспільства. Безумовно. Однак я чомусь не бачу поголовно, щоб українське ТБ влаштовувало якісь соціальні ток-шоу на тему, чи варто, чи не варто ширятися. І там були представлені думки, як противників вживання наркотиків, і одночасно там би сиділи якісь там такі прожжені наркомани, які такі, та люди, там, ширятися це весело, ну і так далі. Тобто, і це була б дискусія. Ну, яка дискусія це може бути в такому випадку? Да? Тобто, Дмитро, у мене є, до речі, з цього приводу пропозиція. Це дуже мене зацікавило, і мені здається, що просто немає, є на це попит, але пропозиції немає у тебе. А YouTube-канали можуть таким займатися. Не потрібно пропагувати наркотики. Ми не пропагуємо. Так, тільки не про тему ширятися, розумію, тому що YouTube заборонив. Але мені заборонив. Здається, що з урахуванням того, що ні, ми цього точно робити не будемо. Ну, ми себе поважаємо і нашу аудиторію теж поважаємо. Але мені здається, що от хтось колись почує те, що ти сказав, і просто зробить таке на YouTube. На ну, YouTube. Я ж... У нас ж є дядя Моп, Суперсус. Там теж пропаганда тюремного життя, пропаганда... Ну, дядя Мопс, якщо не помиляюсь, вже... Скоро. Вже немає пропаганди, так. Да. Так, да, вже немає пропаганди, тому закінчилася вона. Ну, я ж це провів в тому плані, що також існує якась певна аудиторія, яка нищить власне життя, яка діє всупереч там, різноманітним інстинктам життєвим, да, збереження життя і так далі. Однак чомусь люди не влаштовують ток-шоу, щоб дослухатися до їхньої точки зору, такої унікальної на власне життя. І люди, я які... думаю, тому що... Да. Вибач, що тебе ну, перебуває. Я просто думаю... закінчу зараз. Да. Люди, які сповідують проросійські погляди у нашій країні, вони не розуміють або не хочуть розуміти, що вони сповідують алогічні, а подекуди доволі загрозливі для них в першу чергу, для них саме, для цієї аудиторії погляди. Тому що якщо подивитися на людей, які сповідали погляди проросійські у тих же ж окупованих частин Донецької та Луганської області, саме для них стало дуже погано жити, саме для них. І вони там живуть дуже...
в неприємних умовах, так? Тому пропагувати і далі ці погляди є, а особливо враховуючи, що такі майданчики, як «Свобода слова Шустера», доволі часто становляться цими майданчиками пропаганди з боку цих представників проросійських, то якщо пропагувати такі цінності і погляди є дуже небезпечним саме для цих людей. Тобто вони якби створюють оце колесо, що продовжує саме само себе пожирати. От, все, я закінчив. Слава тобі, слово. Я думаю, що я згоден з тобою. Я думаю, що просто Шустер це сказав для того, аби якось скинути з себе відповідальність. Просто така маніпулятивна фраза. Але в цьому є частина правди, тому що фактично наші ЗМІ, вони створюють порядок денний, ну, суспільного дискурсу. Тобто те, про що розмовляють люди. І воно зазвичай, ну, те, що показують ЗМІ, всі новини, які вони висвітлюють, воно зазвичай складається з правила 5С, це страх, там, секс, що там ще? Сміх. Ну, пам'ятаєте всю цю піраміду. Сміх, там, ну і так далі. Ну, і я думаю, що, в принципі, є якісь моральні обмеження не показувати, там, наприклад, педофілію, там, гомосексуалізм, інцест по телебаченню. І все ж таки ЗМІ намагаються діяти по певним правилам того суспільства, в якому вони є. Але мені здається, що ЗМІ, вони дуже цинічні і меркантильні, і тому вони все ж таки намагаються якось балансувати між тим, що людям цікаво зараз, тому що змінюються певні ціннісні орієнтири, і тим, що можна показувати, щоб не втратити свій рейтинг. І тому у нас з'являються такі шоу, як там «Я соромлюсь свого тіла», «Говорить Україна», «Кохана, ми вбиваємо дітей», ну і багато-багато, що там ще, «Детектор брехні», і багато-багато «Зважені інших». «Зважені та щасливі». Там зараз ви так, просто так. Ну, «Зважені та щасливі» там ще більш-менш. А от усі ці, там якраз ті теми, які я тільки що піднімав, вони, ну, всі описуються, і начебто скидується, ну, начебто це вже якась норма, те, що там люди щось там, зоофілія якась там розповідають про це шоу, всі сміються з цього там. Ну, і мені здається, СМІ просто збирає хайп, клікбейт, і за рахунок цього, за рахунок своєї потім вже реклами, монетизує усі ці клікбейтні новини і все. Але відповідальність повинна бути, тому що, ну, дійсно, суспільна думка – це взагалі, напевно, наймінливіше, що може бути. Тому що вона змінюється кожну секунду. Якась подія відбувається, хтось одразу, якийсь черговий шарій псевдоінтелектуальний, дає свою, ой, яку класну позицію, яка просто максимально сприймається аудиторією, тому що це просто напівфабрикат. Він просто, ну, стереотипно подає якісь прості речі, він розігріває цей млинець з м'ясом і просто подає аудиторії, і вона постійно харчується у нього усім цим. І на хвилиночку потім вже це переходить із публічного дискурсу в політичні якісь справи, і з'являється партія Шарія, і вона на хвилиночку є в Миколаївській міській раді. Тобто є люди, які всю цю диковину, ну, діч відверту, вони усе це вірять, те, що він там розповідає. Ну і при чому він говорить про те, що які є маніпуляції, при тому сам маніпулюючи. І люди, дійсно, які просто хочуть у чомусь розбиратись, але у них немає інших джерел, тому що вони не знають поки про існування каналу Асоціації політологів Ольвія Дмитра Клименко, будь ласка, підписуйтесь. І вони неправильно, ну, себе ведуть. Але потім колись людина зі зброєю, зелений чоловічок, він потім постучиться до них додому, як в ДНР і ЛНР. Не дай Бог, звісно. Але, ну, отак от у них відбулось, я про них кажу. Колись вже постучався, точніше. Ну і все. І найболючіше, напевно, це те, що при цьому всьому ці люди, які там підтримували Путіна, кликали, щоб він прийшов, вони взагалі просто сумують через те, що
ця ситуація відбулася, але вони, ну я жодного, принаймні, ну з ким спілкувався, з ДНР, з ЛНР, ті, хто вже мігрували до нас в Україну і живуть в Україні люди. І ну там вони, ніхто не говорить про те, що вони самі винні. Тобто вони виняють ситуацію, говорять про те, що там, ну, є одна інша сторона, і ті, начебто там пресують людей, але люди, ну, ніхто не каже, що люди винні. Тобто, ну, така безпомічність певна. Ще ми не поговорили про ігри, да? Я так розумію, ми мали на увазі ігри в сенсі там комп'ютерні змагання, кіберспорт сучасний, да, який теж вривається поступово у культурний простір. Так, я правильно зрозумів? Так. Да? Сергію? Ну, так. Так, ну, і кіберспорт, і просто комп'ютерні звичайні ігри. Да, от я трохи більш-менш ось саме у кіберспорті розуміюся в тому плані, що ну, дивився і, скажімо, так, грав певний час у деякі ігри. Однак це така дуже цікава та специфічна сфера, тому що вона починалася як чисто приватні там змагання, да, чисто приватна історія. І от я коли спочатку говорив, що деякі приватні випадки можуть бути виключеннями, тобто от на початку функціонування кіберспорту це було виключення, тому що ну, коли люди збираються там з різних країн, однак вони, по суті, держава в це ніяк не вкладається, вони де-факто не представляють власну державу, представляють власне себе, свої там, ну, якщо це правильно сказати, нікнейми, ну, тобто своє ім'я, да, захищають і так далі. Коли це суто приватна історія, то, ну, скажімо чесно, немає різниці, що вони там кажуть і так далі, тому що зазвичай це і не виходило в таку площину, що людей починають питати про різноманітні там політичні проблеми і так далі. Однак, коли у цю сферу почали приходити гроші, а коли потім вже цим почали займатися активно азійські країни, і саме азійські держави, коли Китай у цей простір активно вліз свою державну програму підготовки кіберспортсменів, і відтоді почалися вже активні саме активний вплив політики на цей простір, і дедалі з кожним роком він буде збільшуватися. А потім згадайте, історія була, що у нас наша українська команда Наві викупила через аукціон, якщо не помиляюсь, готель у Києві, і там це також була, якщо не помиляюсь, у 20-му році, це також була історія готель така. Дніпро. Да, дуже гучна справа, всі ЗМІ про це писали і так далі. І також, коли починаються такі великі гроші, починаються питання, а хто там, а де там, звідки гроші, і коли з'ясовувалося, що там деякі компанії пов'язані там із російськими якимись бізнесменами. І, звичайно, що це вже починає відігравати певну політичну роль, да, у таких процесах. Тому що, коли вже ЗМІ звертають на це увагу, а коли ЗМІ звертають, то починають відігравати ось ці політичні інтереси, і деякі політичні сили можуть це використовувати, там, і так далі. Тому, насправді, ось така позиція. Коли ігри починалися на свій розвиток, то це ще не було, там ще не було політики. Однак, коли ці люди почали ставати відомими, да, коли саме почали про там ці кампанії ставати більшими. Коли, коротше, правило, воно як скрізь діє. Коли ти починаєш масштабуватися, до тебе приходить політика, і вона тебе вже не покидає. Ось така історія. Якщо ви думаєте з цього приводу? Ну, я коротко ще може скажу, що кіберспорт, це, можливо, дійсно буде доволі перспективна річ, тому що саме ця політичного впливу і тому подібне, політичної реклами, тому що кіберспорт дуже молодий спорт, якщо це правильно так сказати, то, бо по суті, коли там на початку нульових він лише почався, і вже зараз йдуть страшні гроші для кіберспортсменів, переможців та й призерів також міжнародних турнірів. Там дуже сильні гроші вже йдуть. І зараз
згідно державної програми, так, в Могилянці кіберспорт є, і, я не знаю, можливо, в інших університетах вже потроху з'являється. Тобто це ж, ну, я так розумію, це ж державна програма. Чи це особисто Леонід Павлович Клименко? Ну, це питання поки що не з'ясоване. Можливо, це ініціатива видатного ректора Миколаївської Могилянки, Чорноморського національного університету імені Петра Могили. І це така проривна ініціатива. А, до речі, був набір, так? Чи ти не знаєш? Був. Надо буде записати. Вже є перший курс. Цікаво, що вони там вивчають, яка програма в них, чи є патріотичне виховання. Так, це треба буде уточнити. А Слава, ти що? До речі, цікаво про відеоігри, те, що... Цікаво про відеоігри, те, що відома гра Counter-Strike, є версія про те, що вона начебто створювалась для того, аби знову ж таки, за замовленням американської влади Сполучених Штатів Америки, тобто, і створювалося для того, аби тренувати бійців, орієнтуватися у просторі і на швидкість реакції, на влучність, прийняття швидких рішень. Тобто це такий тренажер для військових був спочатку. А потім вже це залетіло як класна відеогра, і всі там грали в неї. Знову ж таки, читаю матеріал про те, як і коли перші відеоігри почали використовуватись політиками. От як ви вважаєте? Давайте спочатку ви, а потім я відповім. Ну, ще... Тобто в якому амплуа це можливо могло бути? Наприклад, там якась заставка у відеогрі, там якийсь політик проходить. Ну, косплей чи якісь відсилки, можливо, у рекламі політичній. Так, можливо, персонаж навіть цілий. А ще просто, чи то, ну, давненько була, давненько, роз ЗМІ про це просто палали. А коли в метро, здається, це метро, в Україні, це гра українських розробників, там була така ачівка, декомунізація, коли ти в Леніна стріляєш, в нього голова відлітає. І це там таку ачівку зробили, і розумі просто палали з цього. Ну, ось вам навіть звичайна ачівка, яку відкрили там щось до 1% на той момент. І все одно воно настільки сильно розхайпилось, настільки сильно багато розманітної інформації було про це, що ну, вони лише зробили популярніше оцю всю ачівку, декомунізацію і тому подібне. Ну, і прорекламували дуже гарну гру «Метро». Да, дуже часто ігри у таких кампаніях інформаційних використовуються, навіть, скажімо, у чорному піарі, коли хтось, як це правильно сказати, оскарбляється, да, на якісь різноманітні нюанси ігор. І там ті росіяни, це ж класичний приклад, коли там якісь американські компанії випускають ігри, де російські там військові є, скажімо, там антигероями чи злодіями, і все. Це вже кінець, це вже лютує ненависть на Росії, вже просто всі пропагандисти розповідають, що як це так можна, ми ж тут головні миролюбні люди на планеті, а всі кляті американці, які ось продовжують створювати з нас образ ворога, а ми не продовжуємо, ну і так далі. І, звичайно, що у американських розробників ігор, якщо б ми затронули ось такі нюанси, люди, які відповідають за розробку, вони просто якби охоплюють якісь популярні теми у сучасному культурному просторі і просто використовують їх. Ось все. Навіть, якщо не помиляюсь, була ідея там створити ігру про війну на Донбасі і так далі. І там тільки можна здогадуватися, як би палала у росіян з цього приводу, якщо б вона вийшла, і так далі. Ну, звичайно, що люди, які відповідають за створення ігор, і люди, які відповідають за створення сценаріїв, і так далі, дуже часто використовують політичні ідеї або політичні якісь контексти у своїх іграх, і дуже часто використовуються
наративи, які використовують політичні сили на Заході для політичного протистояння. Тобто, навіть так, то навіть в таких складних комбінаціях це відбувається. І зазвичай це ж відбувається для того, щоб просто привернути увагу якоїсь конкретної аудиторії, збільшити їх привабливість їхньої гри для людей, які сповідують ті чи інші цінності. І насправді, саме цінності, якісь погляди, вони притаманніші для західних політичних кіл, для людей, які сповідують ті чи інші політичні погляди, вони саме їхні політичні протистояння, воно відбувається на базі саме цінностей, ставлення до якихось конкретних важливих проблем для кожної там людини на Заході і так далі. Тому не дуже дивно, що і західні ігромайстери, які створюють ігри, використовують такі тези або проблеми, або ідеї у своїх іграх. В'ячеславе, ви нам знайшли нарешті. Так, я знайшов хто ж декілька цікавих фактів про ігри. І тут, ну, по-перше, те, що спочатку не про відеоігри, а про, ну, просто ігри. І той, хто створив пінбол, пам'ятаєте, була така на комп'ютерах 2000-х, була така гра. Колись ця гра була створена в Америці, і вона у 30-х роках минулого століття, тобто майже 100 років тому, вона використовувалася як азартна гра, і там в кінці то віддавався певний виграш, там ти повинен якийсь там рекорд поставити, і тобі дають гроші в кінці. Тобто спочатку це обходило закон про там азартні ігри, і це класно використовували ті, хто мав у себе таку гру, і так вони організували ігорний бізнес. Далі це вже почало переслідуватись законом, ну, от така історія. Окрім цього, з цієї події почалась історія, коли політики використовують ігорну тематику для своїх публічних заяв, використовують ігри як зло, проти якого вони борються, і є супергероями в цьому. Зараз розкажу чому. Тому що далі були такі різноманітні ігри, як Mortal Kombat, GTA San Andreas, Battlefield, так, Battlefield 1, там 2. Тобто всі ці ігри, вони складали чималий дискурс для американських політиків. І, наприклад, Хіларі Клінтон, вона висловлювалася про жорстокість ігор комп'ютерних і говорила, що їх слід боятися, точніше, їх слід з презирством до них ставитись, так само, як до порнографії, алкоголю і куріння. Тобто відеоігри – це зло. І, до речі, якраз з 90-х часів, от відеоігри через теж ще одного американського політика, який висловлювався про те, що вони дуже жорстокі, і діти починають ставати такими маніакальними, вони дуже жорстокими стають через цю кров, там матюки, ну і еротику в іграх, і через це з'явилася вперше градація в іграх, ігри там за віковою категорією. Тобто почало з'являтися така оцінка, як сертифікація ігр, і там 12+, 18+, але вона теж є досить сумнівною. Наприклад, те ж саме GTA, от, там же там скільки, 12+, хоча там, ну, досить такий провокативний контент, скажімо так. Це гра є про життя. Є різноманітні моди на кров, там, на еротику, там, на все. Ну і окрім цього ще можна додати, ну, від себе скажу те, що ігри часто використовують для формування якогось меседжу з боку там держави або якихось таких транснаціональних корпорацій. От згадайте, просто я згадав гру World of Tanks, так? Гра, яка всіх чоловіків там від 14 і до 99 років, вона всіх просто поразила, і
ще 10 років тому це була найпопулярніша гра. Чоловіки ходили у футболках World of Tanks. Ну, багато дуже фанатів, всі вкладали туди гроші, всі грали. А по суті, це була гра про видатне минуле Радянського Союзу, про те, як вони на танках всіх перемагали проти, знову ж таки, там Німеччини, проти, ну, нацистської, проти там Британії, проти інших. І, ну, я так дивлюся на це і розумію про те, що це просто з боку, наприклад, Російської Федерації. Я, до речі, кінцевого власника цієї гри не перевіряв. Ну, це була, якби, формально кіпрська компанія, однак фактично розробниками і власниками були білоруси. А, білоруси? Да. Так, це білоруси. Ну, врешті-врешт, це, ну, теж формує якусь ідентичність, ну, слухай, людей. Враховуючи і ситуацію в сучасній люди Білорусі, починають дуже, да, якби, все на місці, так би сказати. А я думаю, що це негативно, тому що люди починають сумувати за Радянським Союзом, говорити про те, що це класно, і якраз це відіграло для України в тому числі свою роль. Ні, ну, звичайно, що для України це відіграло свою роль, і для сучасної Білорусі в тому ж числі. Так само, так. Да. Да. Звичайно, ну, що... знову ж таки, можу згадати ще ігри, такі, ні, навіть не ігри, я хочу сказати про мультфільм. Всі з дитинства пам'ятають мультфільм, мультфільми серії, там, якось вона, Київська Русь, чи як вона називається, а, студія Мельниця, російська студія Мельниця. Так, да, так. І про Альошу Поповича, про Добриню Нікітича, про і Тугаріна Змія, про хто там ще, Ілля Муромець, ну і про трьох богатирів, там і Шамаханську царівну і так далі. Але ви звертали увагу на те, як там зображаються герої, от хоч раз. Звертали увагу на те, що ці богатирі, вони в принципі круті, а звертали увагу, як зображається... На секундочку, це часи Київської Русі, тобто столичне місце Київ, місто Київ, і як київський князь, як він там зображається? А, ну це то, там київський князь він повністю якийсь дурнуватий, він дурак. Жадібний і дуже опосередкований, якому, в принципі, нічого не потрібно, окрім того, він трусливий. А ще був такий мультфільм, знову ж таки, цієї студії «Мельниця» російської. І він про князь Володимир. Він називався князь Володимир, начебто про там Київську Русь, ті події. І Володимир, він із якогось, по-моєму, чи зі Смоленська там по мультфільму, ну, з якогось провінційного міста, і він до свого брата скаче в Київ, тому що вони всі Святослава, дід, три брати, Ярополк, по-моєму, в Києві тоді був, так. І він до нього прискакав, і цей Ярополк його зрадив. Тобто тут, ну, меседж для майбутніх поколінь, це вже діти, які виросли, які нашого віку, що, ну, якийсь підвох там з тієї сторони, з Київської є. І, от, і там Київ, це просто... начебто місто, якому взагалі нічого не було потрібно, а воно все впало з неба, і вся ця велич, те, що він центр Київської Русі, це просто йому так історично склалося, а він ніяких зусиль для цього не робив. І цей Ярополк, він злий, він вбиває свого брата, ну, їх третього брата, і потім він розкаюється, і перед князем Володимиром він розкаюється і говорить, ну, на секундочку, Володимир з російських територій, щоб ви розуміли всю пікантність ситуації, що от він йому там віддає владу, і от він був неправий. І все це мультик був показаний у 2000, по-моєму, 12-му році, тобто це було ще до подій усіх, що у нас відбулися, до Майдану і до ДНР, ЛНР, анексії Криму і так далі. Це такі дрібниці, але, ну, на них зазвичай діти не звертають увагу, але воно відкладається отут в підсвідомості.
І знаєте, що найдивніше? Те, що мультфільми цієї серії з таким же всесвітом продуманим, вони і досі виходять в українських кінотеатрах, там «Три богатирі» там, і «Шамаханська цариця», там випуск там 68 уже, там якщо якийсь не фільм помиляюся, їх 58. вже не ви, ну, не, немає, тому що вони все ж таки російського випуску, а по-друге... Ну, я пам'ятаю, що в 2018 році ще транслювали, коли вже була війна. Да, ну, це вже питання до цих прокатчиків, які пропускають це все, і до держави. Ну, І а державна цензура тут не повинна бути? Ну, це ж, да, Міністерство культури, яка видає ось дозволи на... на прокат цих фільмів. І це ж потрібно згадати, що два з цих трьох персонажів типу богатирів, вони просто вигадані, тобто немає ніякого історичного підтвердження їхнього існування, і просто ми бачимо, як сучасна російська держава створює власні міфи і намагається їх розповсюджувати на території, які ці міфи, скажімо так, про які ці міфи розповідають нібито. От. І по-друге, що я хотів сказати, це також демонструє, яким чином навіть у дитячому контенті присутня політика, і що намагається нав'язувати ті чи інші держави. Звичайно, ось на цьому моменті якийсь там представник Росії би став і сказав, а ви от на Америку подивіться, що вони там у своїх демократів, у своїх дитячих кінокартинах пропагують і геїв, не забувайте, і геїв пропагують, ну, тобто, і так далі. Це питання... Взагалі, Спанч Боб гей. Да, це питання взагалі ну, да. Окремого ефіру, ми вже і так тут багато... А Вінні-Пух транссексуал. І на цій ноті, я думаю, що ну, варто вже завершувати, тому що так багато часу ми витратили. Вибач, я просто розповім цю історію, щоб потім до мене не було якихось питань. Одне з провінційних містечок Польщі, воно, влада цього містечка, воно прийняла закон, за яким заборонено публічно зображати і взагалі мати якісь іграшки з Вінні-Пухом, тому що його офіційно визнано транссексуалом цією комісією. От, дійсно, так і є. І діти не можуть, наприклад, рюкзаки із його зображенням, або там якісь пляшечки, або там блокноти, взагалі іграшки з ним так в цьому місті носити. А я от думав, така історія. У цьому місті відкрився філіал Китаю. Тому що, а в Китаї, тому що так. Тому ну, що Вінні-Пух дуже, точніше, Сі Цзіньпінь дуже часто лідер прийняли Китаю, його Китай. Да, з Вінні-Пухом. Да. От. Ну, такі історії, наприкінець. У кого ще залишилося питання до В'ячеслава, пишіть йому, пишіть коментарі. Якщо потрібна буде його адреса, я, звичайно, вам в коментарях відповім на це, тому не... Забарітися, всі питання до Всі фанати, усі, хто вважає, що Вінні-Пух гетеро, пишіть в коментарях. Хто вважає, що він транссексуал, просто пишіть В'ячеслав плюс. Так, подивимося, скільки нас. Да. І Сергію дякуємо сьогодні за запропоновану тему. Я думаю, що ми будемо надалі запрошувати Сергія про щось розмовляти і так далі, тому що дякую. У нас дуже мало адекватного представництва журналістів саме у інформаційному просторі. По пальці можна перерахувати, а сьогодні ми дуже гарно подискутували і порозмовляли, на мою думку. От. Ну і просто будемо дякувати всім, хто дивився, дякувати за перепости і всі ті різноманітні дії, які можна робити із відео. Розповідайте про нас своїм друзям та знайомим. І пишіть, які саме сфери ще залишилися поза політикою. Even if you push me under, it's only gonna make me stronger. It's only gonna feed my hunger. Say the words, say the words.